А у Києві митці та архітектори взялися перетворювати фасади закинутих будинків на фотогалерею. Одну із таких будівель прикрасили десятком архівних світлин. Виставку присвятили річниці від дня народження Григорія Сковороди. Цей будинок називають кам'яницею з драконами. Його історія почалася ще наприкінці 19 століття, коли власником садиби був видатний педагог Іван Хільчевський. Історична пам'ятка віком 126 років перетворилася на арт-простір для фотовиставки «Будинок, що спить», присвяченої філософу Григорієві Сковороді. Найскладніше було це поєднати всі наші ідеї, тому що в нас багато цілей, багато ідей. По-перше, це вшанувати Григорія Сковороду. По-друге, це привернути увагу до необхідності реновації будинків в Києві, яких багато, і вони в занепаді. І третє, це привернути увагу до українських фотографів, до історії української фотографії. Інформаційний постер, портрет Сковороди і 13 архівних світлин українців у національному одязі. Відтепер ця експозиція буде розміщена у вікнах історичного будинку в центрі столиці. Ми за допомогою комп'ютерної графіки заплющили їм очі, для того, щоб вони відповідали концепції і філософії Григорія Сковороди. Ми хотіли привернути увагу, щоб вони незвичайно виглядали. Будинок для фотовиставки обирали з-поміж півсотні закинутих будівель не випадково. Ми називаємося тактичний урбанізм, коли маленькі дії можуть породити якісь глобальні зміни. Наприклад, до того ніхто про будівлю не знав, хоп, сталася якась виставка, галерея, люди вже на неї звернули увагу і починають між собою про неї говорити. А далі, якщо увага отак розкручується постійно і тримається в одному місці, можуть з'явитися потенційні інвестори, які захочуть, наприклад, відродити цю будівлю, інвестувати в неї гроші. Цьогорічна виставка – третя частина великого проєкту «Зазираючи у вікна», якому вже 7 років. Організатори планують і надалі популяризувати історію міста через сучасне мистецтво. Анастасія Старовойт, Богдан Савруцький. Новини. Телеканал «Інтер».